2:21 ночі до оперативно-координаційного центру поступило повідомлення про виникнення пожежі на місцевому сміттєзвалищі. До місця пожежі оперативно-координаційний центр було направлено відділення першого державного пожежного рятувального загону на 4 автоцистернах, а також автоколінчатий підйомник та рукавний автомобіль. До гасіння пожежі залучено 37 чоловік особового складу. Оперативними діями пожежно-рятувальних підрозділів вдалося не допустити розповсюдження пожежі на більш велику площу. Зупинили пожежу в тих масштабах, які вона була набута до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.